Як допомогти українцям по обидва боки лінії розмежування? Про це сьогодні говорили у Краматорську на виїзному засіданні парламентської робочої групи. Які рішення прийняли? Детальніше про це у сюжеті. Захист громадян по обидві сторони конфлікту – головна тема для обговорення на виїзному засіданні. Робоча група з розробки державної програми захисту громадян та дітей шукає оптимальні шляхи виходу з кризи. Соціальної допомоги на сьогоднішній день потребують більше 5 мільйонів мирних громадян, каже голова робочої групи Наталя Королевська. Сьогодні тут, в місті Краматорську, приїхали представники воєнно-цивільних адміністрацій, представники різних департаментів образування, здравоохранення, мирні жителі, які проживають ці 5 років на війні, для того, щоб написати спільну дорожню карту, щоб підготувати такий законопроект, який буде працювати, який не, знаєте, просто для галочки. Для нас зараз головне деполітизувати це питання, вопрос этот, щоб наоборот об'єднати максимум кількість народних депутатів, розуміючи, що мирні люди, постраждавши бойових дій, повинні отримати від свого государства допомогу, підтримку, увагу і захисту. В місцевій держадміністрації чекають, законопроект розблокує виплату пенсій та інших соцвиплат мешканцям непідконтрольних територій. 540 тисяч на сьогодні в регіоні вимушених переселенців зареєстровано. Майже 200 тисяч мешканців проживають на лінії зіткнення. Дітей з вимушених переселенців майже 62 тисячі зареєстровано в органах соціального захисту. І прийняття цього закону було б дуже актуально для надання пільг дітям, особливо дітям. Але цей закон треба ще доробляти. Надати статус постраждалим, мирним громадянам, а статус дитини війни – наповнити пакетом соціальних гарантій та пільг. Це все передбачає новий законопроект. Такі кроки допоможуть захистити людей по обидва боки конфлікту. Не було прийнято ні одного рішення, щоб на рівні держави допомогти, підтримати громадян України. Это касается и пересмотра реформ здравоохранения и образования. Потому что одно дело, врачи, работающие сегодня на войне, учителя, которые сегодня учат детей по бомбоубежищам 6-й год. И, конечно, и нехватка специалистов, и нехватка кадров, и нехватка финансирования. Это все сегодня лежит на областном и на местных бюджетах. Никакой дополнительной субвенции никто не получает. Законопроект планують прийняти вже на початку 2020 року. Та поки що головне завдання – підтримка такого комплексу. Проєкту в парламенті. Катерина Пустовіт, Матвій Гарчук, подробиці телеканал Інтер.